Перед тим, як перейти до першого питання, я хотів взяти маленький вступ. Ну, напевне, саме основне, який ми можемо зробити висновок. Особливо українська партія, тому що вона йшла з двома лозунгами безкоштовної медицини і територіальної адміністративної реформи. Можна сказати саме основне. Питання територіальної адміністративної реформи пішло в вічність. Вічність, по крайньому мірі, по експерименту, який хотів проводити в Каварський район, пішов в вічність як експериментальний договір, тільки тому, що ми вже втратили і час, і можливість до його реалізації. Практика показала, що навіть проведення цього закону як мінімум півроку, 8 місяців, введення його тільки може при вибори президента реалізувати. А оскільки на 2016 рік запланована загальна територіальна адміністративна реформа, то вже ніяких висновків і експерименту по Каварському районі синхронізації законів немає. Тому можу всіх привітати, що таке питання територіальної адміністративної реформи і експерименту забути, і будемо користуватися загальними правилами, які будуть введені в державі. Які можна зробити висновки? Ну, напевне, самий основний висновок, що ми втратили фінансові ресурси, ми втратили європейські гранти, це біля 50 мільйонів доларів. Ми втратили можливість розбудувати інфраструктуру і підготувати все необхідне для інвестування в даний регіон незалежних інвесторів. Ми втратили можливість формувати незалежного бюджету, синхронізувати управлінські дії. І, як наслідок, це втрачено можливість. Які висновки можна зробити? Ну, основний висновок. Чим більше ми будемо говорити про проблему, тим менше ймовірність її реалізації. Бо ми говорили з 2010 року, і коли лунають такі закиди, тому що не обговорюють, де будемо ще сьогодні нагадати. З цієї трибуни виступав Ганущак, тобто теоретик, як його там сприймають деякі політичні лідери, не знаю, але він саме формував бюджетний кодекс, на основі якої працює зараз держава. І він з одних з теоретиків територіальної адміністративної реформи. Тут перед вами виступав Ткачук, Інститут стратегічного розвитку, який повноважений і Європейського Союзу, і держав, які підтримують територіальну адміністративну реформу. Ми обговорили всіх мірах, але крім лозунгу, що населення хоче забрати землі і роздерибанити районний бюджет, якого нема по суті, пасовище забрати, більше ніяких таких висновків не буде. Друге, от я завжди порівнюю введення референдуму, який ми провели. Це було моментальне рішення, ми правильно визначили і час, і місце, і перехідне, і він дав свій результат. Який час покаже, але він дав свій результат, задіяння коштів. І от на сьогоднішній день я хочу дати офіційну інформацію, яку мені скинули, про те, що полігону гексахлорбензолу більше немає. То весь гексахлорбензол з полігона вивезли. Гроші знайшли тепер під інший гексахлорбензол. Де його зараз будуть шукати, це вже інша теорія. Але саме мене найбільше вразило, я отримав неділю назад постанову Кабінету міністрів України з віце-прем'єрами і з міністрами, де на кінець знайшли вихід реалізації токсичних відходів. Вирішення проблеми знайшли. Вираження проблеми, як ви думаєте, що? Будівництво екологічних потужностей для переробки хімічних відходів, про який Каварська міська рада сказала вже 2010 році. Але все це час, і час завжди розкладає місця, свій акцент. Друге, що я зрозумів, багато легше спілкуватися навіть з противниками, але з інтелектуальними. І легко можна було провести указ президента по зоні надзвичайно екологічний вихід через адміністрацію президента. Легко це було провести через Кабінет міністрів України. Легко було провести через
Верховну Раду України. Але неможливо провести через районну раду і районну державну адміністрацію. Тобто, якщо поставити на вагу одне і друге, ти зрозумієш, що різні виміри вирішування набагато легше в Україні, чим вирішувати на місці. Тому ще раз хочу сказати і звертаюся безпосередньо до Західного Вістока. Не малюйте, будь ласка, Насалика з бувалою територіально-адміністративною реформою, який забирає пасовища і забирає районний бюджет, якого немає. Ми до нього поговоримо сьогодні в цьому. Нема більше територіально-адміністративної реформи. Забули, як втрачені можливості. В першу чергу, як втрачені можливості. І на 90% це втрачені можливості для розвитку району. Крапка. Чекаємо загального. Хоча результат вона дійсно сіла, бо можна було поспілкуватися, можна було обговорити, і може тоді Калуш і Калужський район більше буде готовий, коли ця територіальна адміністративна реформа буде проходити на базі всієї України. В крайній мірі ми вже будемо готові, бо базові принципи ми вже знаємо. Дуже цікаво розвивається питання, до речі, в цьому плані, землі, яка за межами сільських рад, яка зараз її обмірюють, буквально через рік вони перейдуть в банк держави. І от тоді ми подивимося, а де ж залишиться ця земля, кому вона буде належатись, як вони будуть розпоряджатися. А при територіальній адміністративній реформі воно залишилось би територіально-адміністративній громаді. Але це проза. А факт залишається фактом. Звичайно, великі зусилля вкладені, але думаю, що свідомість все підняти. Тепер говоримо інше. Територіальна адміністративна реформа і безкоштовна медицина – це напряму зв'язані були два фактори, які внесли один в одному. Зрозуміло, що місто не альтруїсти і витрачати величезні кошти, скажімо, по цілих програмах, у нас надзвичайно багато проблем у місті. Але ми свідомо йшли для того, щоб переконати і мешканців району, і керівництво району, що це є плюси до реалізації. І разом ми могли, скажімо, в цьому експерименті тільки здобути, а ймовірність втратити практично не було. Очевидно, що закінчення питань по територіальній адміністративній реформі, воно закінчує питання безкоштовної медицини. Знаєте, я от переглядував газети, їх завжди цікаво переглядувати час від часу. Мене так вразило підшивку, до речі, Західного Вісника за старі часи. От коли ми у 2010 році вводили безкоштовну медицину, як ви думаєте, що сказав Західний Вісник тоді? Дослівно читаю. Проєкт безкоштовної медицини на Калушині, який є нічим іншим, як передвиборним піаром Ігоря Насалика і так званої української партії. Ідея вождя Калузької громади про безкоштовну медицину – це блеф, бо такої немає навіть найбагатших країнах світу. Але цікаво, що безкоштовна медицина користі не більше, ніж від мінеральної води, це вже хтось з гумором віднісся до загальної цели. Ну, дуже цікаво це прочитати, бо вони з часом дають відповідний аналіз і відповідний результат. Розуміючи, що територіальна адміністративна реформа не відбудеться, ми зрозуміли, що тепер кожен повинен жити так по можливості, як говорив Василь Іванович Петрів. Кожен повинен жити по можливостям свого бюджету. Тому на сесії, яка відбувалася позачергова, ми звернулися до сільських рад, це більше півтора місяця. Шановні наші друзі, дайте, будь ласка, своє бачення, чи вона вам потрібна, чи вона нам не потрібна. Бо по великому рахунку це є кошти міста, власні доходи міста і нікого іншого. Пройшов півтора місяця, жодного звернення. І от на попередній сесії, ми видали темні сім'ї для того, щоб визначились, чи готові до цього, чи не готові. Повинен сказати, що на сьогоднішній день, ми отримали звернення 5 чи 6 сільських рад. Я їх озвучу. Це
Це село Голе, село Кропивник, село... Можна трошечки тише? Сівка Калужська, Новиця і Томашець. Шість, які звернулися... Вістова. Шість сільських рад, які звернулися про те, що ми були в єдиній програмі. І я думаю, що їм ці програми відмовити не можна. Я ще хочу розвінчати два міфи, які постійно мусуються в засобах масової інформації. От перший міф, також читав західний вісник, оце тільки зараз, з часу можна сказати, називається стаття від 29 березня 2013 року. Ні, це 13-го, 11-го. Так, 11-го року. Де звинувачують в правдах і неправдах, називають, коли йшла реформа в медицині, ми робили вони відповідні там речі, реформування. Так от написали, що отака реформа – це безглуздя, нерозуміння загальної ситуації, це брехня перед людьми і це реформа, адмінреформа по насадах. Повинен вам сказати, що на минулій сесії районної ради виступав Микола Дмитрович, не знаючи навіть цієї статті. Він сказав, що те, що зробили Войнилові, це зразок реформування медицини. Ми показуємо його як зразок для всіх інших закладів області. От що ми можемо сказати в порівнянні. Два роки назад, як висвітлюють події, то, що ми маємо зробити. Тому, шановні друзі, у мене є пропозиція до вас, оскільки на той момент, коли приймалося рішення, не було сільських рад, які визначились, а я зобов'язаний ставити перше питання на подолання вето, я прошу не подолати вето. Просто прошу. Можу ставити це питання на голосування? Прошу. Ми вже так в цих медичних реформах заблудилися, що рішили утримуватися по всіх питаннях, тому що коли все починалося в 2010 році, ми, не розуміючи оцієї системи об'єднання, були проти. Сказали, що ми не праві, не хочемо бідним селянам допомогти. Ну, сталося так, як сталося. Тепер виявляється, прийшло на наше, тепер давай назад об'єднуватися. Знову ми... Це не йде про те, щоб об'єднати. Це одне. І ще одне. Механізм. Я взагалі не розумію, як це буде ті 5 сільських рад, яким чином вони будуть розвиватися. Як вони будуть працівники, жителі цих сідей, вони будуть обслуговуватися в Калинській міській поліклініці. Це буде ой-ой-ой. І отаке зробити розділення. А що нам від того? Ми поки що не робимо розділення. Ні, та робимо, другим питанням робимо. Ні, ми поки по першому говоримо. Я розумію, так то зразу про всі три, то вони ж одного типу. І що в черговий раз нам з того буде? Ну, вже раз робили добре, вбухали купу грошей, нам не подякували. Зараз лишили тільки 6 штук. Знову їм будемо добре робити, і що нам з того? Це ми забираємо гроші жителів міста, за яких ми повинні піклуватися. Не Петрів, не хтось інший, а персонально ми. Чекаєте подяки? Далі знаєте вираз, так? Роблячи добро, ніколи не чекайте на подяку, її ніколи не буде. Але внутрішні повинні отримати задоволення, що ви допомогли. Що стосується цієї програми, я повинен сказати. Програма стосується, я акцентую, це програма медикаментозного забезпечення, яка, послухайте уважно, Роман Миколаївич, яка не має жодного відношення до субвенцій, які йдуть по медицині, ні з міського, ні з районного бюджету. Це суто власні кошти, які йдуть на реалізацію цієї програми. Крапка. І починаючи з січня місяця, навіть не ЦРМ буде проводити тендери, а буде міська рада, оскільки воно належить міській раді, і передаватися ЦРМ для забезпечення. Ми абсолютно нічого не ділимо. Але додатковим медикаментозним забезпеченням ми забезпечуємо мешканців міста і тих, хто до нас звернувся. Ми не відкинули жодну міську раду, сільську раду, яка би до нас звернулася. Жодну не відкинули.
Я правий, що та, ви тоді не голосували за єдину медицину, але вона дала результат. 180 мільйонів гривень додатково профінансовано в медицину. 180 мільйонів гривень. Без... Ні, не міські. Я... Ні, 110 мільйонів це пішло із державного бюджету по різних програмах. Решта 70 мільйонів це пішло із міських коштів. Шановний Ігор Степанович, шановні депутати, шановні присутні. Я б себе, певне, не поважала, якби я сьогодні не сказала це, що я хочу сказати. Тому що питання стоїть дуже серйозне. Питання стоїть зараз розділення фінансування медицини як району, так і міста. Був такий момент, це півтора року назад, коли ми готувалися до адміністративної реформи територіальної, але тим не менше ми з цим не зв'язували. Ми із бюджету міста допомагали... Півтора мільйона. Нам треба було команду, яка би була зацікавлена в цьому і хотіла її провести, тому що дійсно треба проводити. Програма безкоштовної медицини, вважаю, була найуспішнішою в Україні, так як в Європі Євросоюз був один з найкращих проєктів, який вважається, так? Але як лікар вважаю, що це буде викликати якусь соціальну напругу, коли ми будемо диференціювати тих жителів, які району, мається на увазі сіл, які підписали цей меморандум і які не підписали. Розумієте, це буде якусь викликати соціальну напругу, і ми будемо ставати якимись, ну, так якби медики будуть, так якби заручниками. У мене таке, хай на пологи приїжджають жінки разом з головами сільських рад, бо інакше я буду пояснювати, чому ти маєш платити, бо ти з села Новиця, а ти з Сужинова, розумієте. Я зрозумію. Ви знаєте, от коли робили програму екології, коли проводили, то хай підтвердить або спростує Наталя Йосипівна, то ми йому повинні нав'язувати. От хай люди тоді звернуться до нього. А чого ж ти такий муділо, йому часу не вистачило, 2 місяці, щоб звернутися. Включіть нас, будь ласка, в цю програму. Це було плювательське відношення до нас. Плювательське відношення, в першу чергу, до міської ради. Вони зобов'язані це зробити. Не розуміючи, що це власні доходи. Міста. Власні доходи міста. А воно задницю не може підняти. То хай тепер підніме цю задницю. Я ще раз хочу висловити свою думку, думку департаменту охорони здоров'я, регіонального органу охорони здоров'я з приводу того, які приймаються рішення, які наслідки будуть у майбутньому від прийнятого рішення. Ну, по-перше, я ще раз підкреслюю, те, що зроблено за останні роки в медицині Калузького району, це добре. І обладнання, і вчули, і ремонт, і так далі. Те, що я ще раз підкреслюю, відстала сільська охорона здоров'я. Відстала, її треба поправляти. І це, що було забезпечене безплатне, я би сказав, лікування, медикаментозне, харчування і обстеження в умовах стаціонару, теж не заперечую, все добре. Але, шановні депутати, у нас є Конституція в Україні, де є 7 стаття, не смійтеся, яка каже, що в нас гарантована безкоштовна медицина. Але послухайте далі мене. Але, на жаль, вона фінансово не підтверджується на сьогоднішній день. Це правда чи ні? Не підтверджена фінансово. То десь може питання сьогодні, яке чую, постійно трактується безкоштовної медицини, воно не має тут підстав, тут сидить прокурор, юристи є, напевно, я так вважаю. Є програма, програма медикаментозного безкоштовного забезпечення. Чи програма, яка є державою теж гарантована сьогодні, правда, фінансово не підтверджується. Це пільгових категорій населення. Того питання стоїть якраз проведення наразі реформ держави, бо справді грошей на медицину не вистачає, я це кажу правду. Але в мене виникає і друге питання. Я підтримую колег лікарів, які щойно виступили, і депутатів попередньо. Я всіх добре не знаю, але я почув позицію головного лікаря на минулій сесії. Бо це в першу чергу питання постане, як бути в такій ситуації, коли ви сьогодні не подолаєте вето, яке ви прийняли рішення на минулій сесії. І постане питання, що з 1-го, так наскільки я зрозумів, січня, будуть люди поділені в районі, в місті по...
по лікуванню хворих лікарні, я би так сказав. Тому що навіть ці програми, які прийняли безкоштовної медицини, вона і у вас не виконується. Безкоштовна медицина, бо безкоштовна медицина сьогодні, я чую, не забезпечується пільговим категоріям населення. Іван Іванович це сказав, так чи ні? Нема. Нема грошей, тому що безкоштовної медицини немає. То, що гарантує Конституція України. А справді, воно мусить йти про фінансування, розумієте? І я собі просто не уявляю, хотів би сказати, як буде справді з 1 січня, коли прийдуть завтрашнього дня, коли прийдуть люди до лікарні, одні будуть давати ліки, буде однаково, а у другому випадку інші не будуть давати. Це буде якась ситуація неприємна, я собі висловив свою думку. Буде неприємно, як фахівець каже, я сьогодні заступник директора департаменту, депутат обласної ради, я маю право на свою думку і сказати, підтримати колег лікарів, як воно це буде, тим більше що. Микола Дмитрович, ми зрозуміли. Розумієте тоді, що ми будемо робити? Я собі вважаю, що ми всі там тут сидіти в калуші, розумієте, розбирати оці проблеми, звернення людей і так далі, як воно буде. Того треба було б шукати якогось іншого шляху. Але, на жаль, сьогодні я бачу, нема присутнього ні голови районної державної адміністрації, ні голови районної ради. Я щось приїхав сюди, так, напевно? Того, напевно, не йшли згоди. Напевно, щось я тут присутній, так, бо все-таки відповідаю наразі за, як територіальний орган, за організацію надання медичної допомоги. То все-таки треба шукати, можливо, якихось інших шляхів, бо це справді буде проблема. Розкажіть, будь ласка, як забезпечується безкоштовна медицина по Конституції в місті Івано-Франківську, в Рогатинському районі, Тисменницькому районі, Рожнятівщині, Долинщині. Це перше. Ну, відповім по черзі. Я хочу сказати, це що перше. Сьогодні Конституція... Бо ви прийшли говорити про безкоштовну медицину, де єдине в Україні має таку програму. А ви розказуєте про виконання Конституції. Може би ви почали з Рогатинського району, з Рожнятівського, з Долинщини, з Івано-Франківська, де за МРТ 1600 гривень виходять. А не сказали, що розпочали цю розмову, де це безкоштовно. І ще розказуєте тут, що ми повинні робити, що не повинні. Це перше питання, дайте відповідь. Але я про виконання Конституції всіх інших районах області. Як і депутат, як і керівник, розумієте, сьогодні виконання. Ну так відповідь, дайте мені відповідь на запитання. Ще раз прошу. Про виконання Конституції в інших районах нашої області. Я дам зараз відповідь. Ну, я чекаю її, скажіть. По-перше, я хочу сказати, я почав це, я говорю, ви були відсутні. Я чув все. Так, що сьогодні нема фінансового підтвердження в медицині, яке би забезпечило виконання Конституції України про безплатну охорону здоров'я. Ясно. Це йде про безплатну охорону здоров'я. Тобто грошей нема, а забезпечити забезпечити, так? Ні, не забезпечує. А як? Вони забезпечують сьогодні. Ну то скажіть, що вона не виконує. Сьогодні вона не виконується, але ну, дайте, я тут докажу вже. Ну, я не хлопчик, але мене розумієте, тут сторонська, бо я виступаю, бо я піду все. Я скажу свою думку і то, що ви мене питаєте. По-перше, що справді Конституція сьогодні не витримується, бо не вистачає фінансування, не забезпечується фінансово. То проводяться і реформи в державі, щоб дійсно організувати належну медицину. Медицина входить в одне з число таких, розумієте, найбільш болючих проблем в державі. Вона не виконується ні в Франківську, ні, розумієте, у Рогатині дає, ні в Галичині, ні в Орденці дає головний лікар. І сьогодні в повному об'ємі, я хочу теж це сказати, в повному об'ємі, то, що гарантує Конституція, вона не виконується і в Калузькому районі. То, що вона виконується в частині забезпечення медикаментозного і безплатного обстеження в умовах стаціонару і окремих позицій в поліклініці, але чуєте, сьогодні навіть Іван Іванович сказав, я це маю інформацію в економіки, що не забезпечується пільгове 100% забезпечення категорії населення згідно закону України. Нормативне документ. Це є. Це є, це справді. Я сказав правду сьогодні, це є дійсно так є. Тепер коли яке? Ні, це до першого ще скажу. Знаєте, коли немає грошей, ви не забезпечите, а вимагаєте щось, то ви розв'яжіть основне питання – фінансування. А коли ви медицину, вибачаєтесь, якщо взяти Калуш і Калужський район, дотація 31 мільйон – це те, що держава дає район, і 37 місту – це 68 мільйонів, а по зарплаті тільки 80 мільйонів. То я вас як заступника хочу спитати, а де тут взагалі хоч один медикамент? А де тут харчування? А де тут миючі? А де тут обладнання? А ви розказуєте про виконання Конституції тут? Я не кажу, що виконання. Виконання немає. То, що у вас не, розумієте, то... надали фінансування, це згідно. Микола Дмитрович. Ігор Степанович, я дякую, що сесія міської ради надала можливість і зробили добрі справи.
Але я сьогодні бачу із тих ситуацій, які виникають, що чекає далі. Я не критикую, я добре кажу, що це зроблено кадром. Я це підкреслюю. Добре зроблено. Так, як буде виглядати завтра ситуація? От я на вашому місці був би не в тому регіоні, прошу, де намагаються виконати Конституцію, а був би в Івано-Франківську. Бо якби ви отримали, скільки я отримую від мешканців міста по Івано-Франківську, він не вспіє в лікарню за Івано-Франківську. З нього вже зняли 300 гривень благодійник. Ще нічого не зробив. Переступив поріг лікарні, 300 гривень. А за решта все, за ваду, за бінт, за елементарні речі, за елементарні. Я навіть не говорю, що є така стаття, хоч її якось отримують, невідкладна допомога. Все, рахуночок дали. Люди приїжджають з Франківська, які зобов'язані там лікуватися, і лишають там по 10-12 тисяч гривень. З вашою безкоштовним виконанням Конституції Івано-Франківську, не треба далеко ходити. А не виконується в державі, Іванов Степанович? Я це все сприймаю. Як службовець не повинні говорити, що не виконується Конституція. Ну, так що як не виконується Конституція, Василь Богданович, він сидить, повинні вам поставити наручники і забрати, бо ви не виконуєте основний закон України. Ну, а де вона нині? Василь Богданович, пристава, виключити. Зараз заберемо цю ситуацію. Друге запитання. Ви думаєте, яку місту саму більшу проблему поставили? По виконанню бюджету, як ви думаєте, от я вам зачитував на прошлій сесії, на минулій сесії. І проблема міського бюджету Калуша, в розрізі медицини, тільки вам скажу. Місто Калуш на безкоштовну медицину використав 17 мільйонів 500 тисяч гривень. В той час, коли всі міста і райони області використали 19 мільйонів. То що, ви ставите нам це вину? Ні. Чи все-таки вина? Так чому ви тоді пишете це? А що я пишу? Це губернатор пише. Ви ж відпорядковуєте з губернатором. Я не знаю, що губернатор пише, як ви. Ви розберіться з губернатором. Я питаюся, я губернатора зараз. Я виступаю від департаменту охорони здоров'я. Я від губернатора ніяких повноважень не можу, щоб говорити там за сказати. То, що ви робили, добрі справи, я це підкреслив і підкреслю сьогодні. Але я ставлю питання, як буде, розумієте, завтра. Микола Дмитрович, основне зауваження, яке мені зробили в розрізі медицини, це якраз використовування медикаментів. І порівняли з містами району і області в цілому. В цілому по області там 19-17 700, а по місту Калушу 17,5 мільйонів. Так, Марія Михайловна, чи не так? І поставили це, що це ваша проблема. Ну, наскільки я знаю, що ви розумієте, зараз лікарня підпорядкована міській раді, то ви розумієте проблеми з практикою. Тому, Микола Дмитрович, не будьте святе і Боже. Не будьте речі. Є міська програма, яка додатково... Так, будь ласка, я не заперечую, будь ласка. Ні, ну дайте я є міська програма. Ми могли ці кошти, вибачаюсь, направити на інші місця. Знаю. Але ми те ж вибрали, що здоров'я і освіта – це є пріоритетні напрямки для міста. І в освіту, і в медицину, що можемо, ми вкладаємо в повній мірі. І будемо вкладати. Будь-яка міська програма, вона в першу чергу повинна зв'язана була з мешканцями міста. Розкажіть мені, дайте мені приклад, якщо ви говорите, це неможливо. Дайте мені приклад, яке місто ще в нашій області от фінансує такі програми і ще й район, де вони відбуваються. Назвіть хоч одне місто. Я не заперечу ніколи і не заперечу, що це добра справа, де ви дали кошти на безкоштовне лікування в умовах стаціонарного лікування у Калузькій лікарні. Це дуже добре. Такого прикладу, підкреслюю, сьогодні у нас немає. Це є. Друге питання я нікого не хочу звинувачувати. Я дійсно бачу, що є нерозуміння між районною і міською владою. Так воно виходить сьогодні. Але я постаю ще раз питання, як бути завтра у тій ситуації, яка складеться після прийнятого рішення. Я більше нічого не можу сказати. Василь Іванович Петрів, позвонивши йому, треба на сесію сітку, яка в 11-й годині сесії, а без 15-ї, що він не може. Ну, я так розумію, якщо люди не готові до спілкування, то, вибачаюся, в мене є благодійна організація. Це є міський бюджет. І це не означає, що завтра в лікарню не попаде будь-який мешканець чи житель району. Він попаде, він невідкладну допомогу, він отримає в повній мірі. Входить він в цей проєкт, чи він не входить в цей проєкт? Але, вибачаюсь, подальше забезпечення медикаментами невідкладку отримає кожен. Ні кожному не скажуть,
ми тебе не положимо в лікарню, це Любов Миронівна, вам. Кожен буде лікуватися в тій мірі, який є. І харчуванням в тій мірі, який ми передбачили, скажімо, ми поки що передбачили бюджет. А от медикаментозне далі забезпечення, вибачайся, ті, що звернулися, візьміть. І мешканці міста отримають. А кому це не треба, як я говорив, не може підняти зад свій. Бо він навіть не хоче звернутися. Ну то хай отримають так, як отримують. Єдине передайте обласному управлінню охорони здоров'я. Ну я там працюю. Так, наступником працюю, так, голові. Що ми би хотіли, щоб таке забезпечення в медицині, яке є в Калуші-Калуському районі, щоб воно було і в Рогатинському районі, і в Галицькому, і в Рожнянському. Ми, до речі, такий приклад Ігор Степанович наводимо. Наводимо всій медицині, Іван Олексійович є свідок на кожній колі, яку ми проводимо, ми кажемо про досягнення, які є в Калуській медицині. І одна просьба, єдина. Я думаю, що не так багато міст і районів, які закуповують в сьогоднішніх умовах нове обладнання. Так все сказано, і ми це... Так, я не за це прошу. Ви ж дослухайте. У нас 3,5 мільйони по ангінографії. Стоїть 3,5 мільйони на оплату. Ну я це чув, що не перебуває... Якщо можна, зверніться обласне управління, призначайство, допоможіть нам в оплаті. Ну це інше питання, будемо звертатися. Так, я за те, що... Цікаво, що у нас слідуючі сесії проінформували нас. Добре, дякую. Все, дякуємо за увагу. Хто проти? Хто утримався? Відчина комісії. Один проти, 40 утримався. Ставлю на порядок на голосування. Списком для бажаючих, так? Так, так. О, сказав. Ми будемо формувати бюджет 2014 року, будь ласка, проголосувати. Іван Іванович, все, мільйон вже має купівлювати медикаменти. 34 за, 6 утримався. Хто утримався, список мені окремо, Іван. Це наш уряд, що не саме демократичне місце. Скажіть, будь ласка, зараз депутати різних фракцій, різних партій. Скажіть, будь ласка, я за, бо і минуле скликання, я за 7,5 років хоч до когось звертався по голосуванню тому чи іншому, чи говорив, що голосували не так. За 7,5 років. Сьогодні мені казати. Без вами два рази. Ми чисто підтримали програму. Тут. Мільйон, він у Африці мільйон. А пацан сказав, пацан зробив. Шановні друзі, і друге, третє. Знаєте, саме більше, от ми називали цифри, і я думаю, Микола Дмитрович підтвердив, що субвенція 31 мільйон і субвенція 37 мільйонів – це 68 мільйонів. А одна заробітна плата – це 80 мільйонів. І тут дуже цікаво, я би хотів сказати, що завжди опереджу ми залізаємо в районний бюджет до слухи. І самостійно утримував районну структуру медичних закладів, бюджетних призначень йому з лихою вистачило не тільки на зарплати медика, енергоносії, але й на відповідне добротне забезпечення лікарів. Це звернення народного депутата. Є звернення голови районної державної адміністрації, який дослівно написав. Ми готові забрати назад переданий місту транш, передбачений на спільне фінансування медичних закладів у 2014 році. Така можливість ще є, бо проєкт державного бюджету ще не розглянуто. Коли це станеться, ми забезпечимо фінансування Калузької районної лікарні і безкоштовне лікування, і будемо фінансувати, як хочу, даватимемо частину коштів на ЦРЛ і на безкоштовне лікування в тому числі. Тобто виявляється, в районі достатньо коштів для того, щоб фінансували всю загальну програму. Тому в мене є пропозиція, що ніхто не говорив, що місто залазить в кошти району. Будемо жити кожен по своїх можливостях. Тому пропонується рішення, ви вже з ним відоме, третє, саме скасувати рішення міської ради від за номером 2027, розірвати угоду від 20.06.2013 року і про прийняття рішення невідкладно повідомити Міністерство фінансів, департамент фінансів Івано-Франківської обласної державної адміністрації та Калузького району. Контроль за виконанням цього рішення був власне на заступника Калузького голови Турчина. Хто проти?
32 за, 8 утримувалися. За що просив за одного голосувати?